Ці змогли лише через 15 років на Євро-2021. Гол Артема Довбика вибив Швецію з турніру, а ми пройшли до ще одного чвертьфіналу. Там програли англійцям. Та попри це все одно вважалися однією з найкращих команд Європи. І ось Євро-2024. Від України очікують мінімум виходу з групи. Експерти перед першою грою з румунами вважають фаворитами саме українську збірну. Запрогнозувати, що десь 70% на нашу перемогу я б поставив. І думаю, що десь як мінімум з різницею в один м'яч. Матч Україна-Румунія відбувся на відомому стадіоні «Альянс-Арена» в Мюнхені. Вболівальники збиралися біля арени задовго до поєдинку. Перед грою організатори і українська футбольна делегація зробили все, щоб привернути ще раз увагу європейців до агресії Росії. Біля арени встановили частину трибуни з харківського стадіону «Сонячний», який у травні 2 роки тому знищили окупанти. На спеціально змонтованій сцені виступив і голова Української асоціації футболу Андрій Шевченко. У нас сьогодні одна команда на полі, ну, мільйон людей, які стоять на першій лінії. Я хочу подякувати нашим Збройним силам, нашим хлопцям і дівчатам, за те, що ми стоїмо тут. Слава Україні! Гра розпочалася. Українці успішно стартували, зробили кілька гострих атак. Але на цьому все і закінчилося. 29-та хвилина, удар румуна Ніколая Станчу і рахунок 1-0. Після перерви наш супротивник забив ще двічі. Рахунок 3-0. Відігратися українській збірній не вдалося. Українські вболівальники розчаровані. Свої емоції висловили у соцмережах. Тупо позор. Євро-2024 можна закінчувати. Завершили Євро за 1 годину. Красавчики в наступних 2 іграх готуються до наступного відбору. Наступну гру на Євро-2024 Україна проведе вже 21 червня проти словаків. Ще один матч буде проти зіркової команди Бельгії. Щоб пройти до стадії плей-офф, треба посісти перше або друге місце у групі. Фахівці радять не списувати українську збірну з рахунків. Наша збірна замотивована, як сказав Ребров. Так, у нас така зараз ситуація страшна в країні і навряд чи колись в історії, в принципі, взагалі футболу, європейських першостей, було таке, що команда збірна цієї країни виходила під знаком того, що вона представляє країну, яка в кривавій війні здобуває для всієї Європи, в принципі, спокій. Олександр Карамушка, 5-й канал. Завершую великий випуск новин. Наприкінці, як завжди, бажаю тихої, спокійної ночі. Обов'язково переможемо і до зустрічі. Слухаємо приходи, прильоти. Наші журналісти там, на війні. Самісінький нуль. Щоб ми тут, в тилу, побачили всі злочини росіян проти українців. Сюди прилітає дуже багато кабів. Задонать журналістам 5-го на фронтові відрядження і допоможи фільмувати історію цієї війни для міжнародних судів та історію України для майбутніх поколінь. Унікальна пропозиція від унікального центру ЗСУ «Скеля». Ми воюємо кіберзброєю майбутнього, українським засобом протидії технічним розвідкам «Ай-Петрі». Ми – найтехнологічніше українське військо. Йди служити з нами, підписуй контракт, і твоє місце буде незмінним. 18-й окремий центр протидії технічним розвідкам «Скеля» ЗСУ. Збройних сил України. Вимоги – технічна освіта. Та приїзди, ми тут ще 2 тижні стоятимемо, я тебе покатаю. І не тільки на танку. Так, тут, біля станції, в Грозівці. Скажеш, що ти до студента, тебе пропустять. Ну да, студент, то мій позивний такий. Так, тут, біля станції, в Грозівці. Скажеш, що ти до студента, тебе пропустять. Так, дівіть там. Так, дев'ять там. Грозівка, Грозівка. Ось тут. Студент. Студент.
сьогодні ти не дотримуєшся інформаційної безпеки, завтра до тебе завітають іскандери. Ворог чує. Пильнуй. Чим херсонські діти відрізняються від ровесників? 255 днів у російській окупації. Як заново навчитися спокійного життя? Жити біля Дніпра і не бачити річки. Як повернути дітям війни природний простір? Олімпійські чемпіони та Кобзар Компаніченко. Разом навчимо дітлахів бути щасливими попри усе. Села Зазим'я у передмісті Києва. Мальовнича левада на берегах Десни поблизу Рожнів. Ідеальне місце, аби провести фестиваль для дітей з прифронтових та деокупованих територій, кажуть волонтери фонду «Український миротворець». За даними Міністерства соціальної політики, з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну статус вимушених переселенців отримали майже 1 мільйон дітей. Серед них особлива категорія – діти звільненого міста Херсон. Це місто 255 днів перебувало в російській окупації, під час якої був поширений кіднепінг. Благодійний фестиваль у Зазим'ї організували у рамках волонтерського проєкту «Повернемо дитинство». Тут побувало 500 дітлахів із статусом переселенців, більшість із міста Херсон. Ми привезли сюди херсонських дітей. Взагалі, маючи Дніпро в Херсоні, ми не бачимо природи зовсім. Так що наші діти трохи тут розважаються, виступають. Як повернути вкрадене дитинство і взагалі контакт із природою, втрачений у постійно обстрілюваному Херсоні? Зараз це окрема гуманітарна проблема, якою займаються фахові волонтери. Ми починали з того, що ми організували свято для діток Херсону в бомбосховищі в Херсоні. У нас свято проходило в два етапи, було дві групи діток, була анімаційна програма, були розваги такі, як розмалювати пряника, і дітки, наскільки вони емоційно сприйняли цю розвагу, що, ну, чесно, були сльози в очах, дивлячись на діток, які були, вікова категорія була від 6 до 12 років, і я так розумію, що у нас було 2 роки карантину, 2 роки вже майже війни, і дітки, яким по 6 років, вони не знали навіть, що таке анімація. Вони не відвідували, у них не було загальних заходів. Ідея фестивалю «Повернемо дитинство» належить фонду «Український миротворець». Її підтримали низка громадських організацій: «Україна понад усе», «Міжнародний інтеграційний рух», «Всесвітній чеченський конгрес». Це не перший раз, коли ми проводимо іменно дитячі праздники. В цьому році ми встигли провести перший праздник в Херсоні, більше 100 дітей. По Одесской области мы отправляем там Диснейленд детей, героев Украины, детей загиблых воинов Украины. Максимально, что мы можем сделать, помочь Украине, так как чеченцы с 90-х годов это переживают, и до 90-х, и советское время, и высылка у нас была в 44-м году. Поэтому мы стараемся по всем фронтам помогать Украине. На території заміського комплексу поблизу Десни діти готуються до ранкової руханки. І тільки для них нечуваний привілей. Їх розминають справжні олімпійські чемпіони. Це Олександр Абраменко та Юрій Чебан. Ми розпочинаємо із м'яз шиї. Робимо кругові обертання шиї в праву сторону. Олександр Абраменко, 36 років, олімпійський чемпіон з фристайлу 2018 року у Південній Кореї. Перший в Україні переможець Кубку світу у лижній акробатиці 2016 року. Юрій Чебан, 37 років, олімпійський чемпіон з веслування на каної 2012 року у Лондоні та 2016 року у Ріо-де-Жанейро.
Чемпіони переконані, спортивні забави здатні допомогти у реабілітації дітей навіть у найважчій ситуації. Спорт – це, я вважаю, що найкращий такий важіль у дитини, який може її відірвати від реальності, та, яка на сьогодні проходить в Україні, і дати їй якийсь напрямок, якусь мотивацію в житті, щоб вона почала себе реалізовувати. І цією ціллю вона буде жити, вона буде розвиватися, і вона буде свої думки спрямовувати на покращення себе, своєї родини і своєї країни. Це перший захід для дітей у природному просторі у такому масштабі, наголошують у Зазимській ОТГ. Херсонські діти швидко знаходять спільну мову із киянами, гуртують ігри та мистецтво. У нас є прекрасний фонд благодійний «Український миротворець», який опікується завжди дітками і проводить гарні заходи, в тому числі і на прифронтових територіях. І ми з початку повномасштабного вторгнення займаємося дітками, робимо так, щоб вони все ж таки мали дійсно справжнє дитинство, щоб вони могли мріяти, розвиватися і таким чином їздили часто в Херсонську область і підтримували дітей.